Майже 2 роки без асфальту. І тут руки таки дійшли. В Ужгороді розпочинають реконструкцію площі Петефі. Заплановані роботи складаються з 3 етапів. В першу чергу будуть займатися заміною водовідведення. Планується повністю всі мережі, які знаходяться по даній площаді, повністю відновити. В зв'язку з тим, що ці мережі є іще із минулого століття, і, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня вони робилися тільки в процедурі ремонту, як і тротуарна зона, так і проїжджа частина. Роботи першого етапу складають більше як 3 мільйони гривень і обіцяють їх виконати до завершення 2017 року. В загальному ж на реконструкцію заплановано витратити понад 11 мільйонів гривень. Переможець тендеру – ТОВ КБК. Зі слів директора департаменту міського господарства, ця фірма роботи в місті ще не проводила. Підрядник же каже, до роботи готові, всім необхідним забезпечені. Ми спочатку підготувались і... Сначала сделали закупівлю матеріалів, як вже сказали, прозвучало раніше, провели організаційні питання для того, щоб, скажем так, в кратчайше, щоб не ждати і не було там, не смотрели, як-то там було все, опять же, як я говорю, в кратчайші сроки зроблено. Допоможуть з технікою представники водоканалу. Та хоч підрядники запевняє про швидші терміни, конкретної дати не називає. Після заміни водовідведення займуться і благоустроєм площі. Зокрема, буде викладена бруківка. Озеленення думають і над тим, як зробити більше місця для парковки. А тим часом рух площею буде перекрито. Повністю рух буде по даній площі перекритий. Зроблено інше планування розмежування одностороннього руху, тобто по вулиці Мукачевській і по правій частині площі Шандера-Петефі буде двосторонній рух. Регулювання в режимі світлофорів буде змінена і, в принципі, на всіх сайтах висить повністю все план, схема. Варто звернути увагу і пішоходам, адже буде змінено і місце знаходження зупинки громадського транспорту. Номер 3 перенесено до Ужгородської дитячої школи мистецтв на площі Петефі 20. Зупинку автобусів номер 1 та 2 на вулицю Мукачівську 46 біля взуттєвої фабрики. Ну а після Петефі роботи плавно перейдуть на площу Театральну, де, нагадаємо, роботи обіцяли розпочати ще влітку. Тож жителям міста варто набратися терпіння, судячи з минулих досвідів подібних робіт в місті. Вони, на жаль, тривали понад 3 місяці. Тим паче, що ні представник підрядника, ні міської ради конкретних термінів не називають.